11 років за вбивство малолітніх дітей та зберігання вибухівки. Такий вирок цього року почув мешканець села Смига Дубенського району. Нагадаємо, у нього на подвір'ї підірвались двоє онуків через саморобну вибухівку діда. Чоловік отримав 11 років тюрми, але його рідні вважають такий вирок надто жорстким. Мовляв, дід не хотів вбивати дітей. Тому подали апеляцію. На засіданні суду побувала Анастасія Ковальчук. Родичі не згідні із вироком суду. За вбивство внуків Микола Середюк отримав 11 років за ґратами. Нагадаємо, трагедія трапилася у селі Смига на Дубенщині в 2019 році. 13-річний хлопчик та його 11-річна сестра прийшли того дня в гості до бабусі та її чоловіка. Вдома не було нікого. Діти знайшли самооборонний пристрій, що вибухнув в їх руках. Обоє загинули на місці. Рішення про ув'язнення прийняв міський суд. Ми не згідні з тим, що так стільки дали років йому. Діти йому простили все, теж сказали, щоб йому не позбавляли волі його, а дали йому условне, а йому от так случилось. Це не було умислу, це випадково. Випадково діти десь знайшли ключі і забралися туди, до майстерні. Жінка не згідна із рішенням судді. Каже, пан Микола любив її внуків, хоч вони були нерідні. Не хотів, аби постраждали онуки. Відомо, що Микола Середюк збирав і майстрував вибухівку. У сейф заховав її, аби захиститися від злодіїв. Суд визнав його винним і призначив 11 років за ґратами. Рідні чоловіка не були згідні із цим рішенням і вирішили його оскаржити. В апеляційному суді призначили засідання, проте ні захисник, ні родичі не з'явилися. Середюк. Микола Володимирович, невідомо, чому ваш захисник не з'явився. З вами не спілкувався? Та він мав заїхати до мене, обіцяв, а не з'явився. Потерпілі представники, представник потерпілого теж не з'явився. Теж невідомо вам чому. А звідки мені може бути відомо? За словами прокурора, і захисник, і представник потерпілих наполягали на їх участі під час розгляду. Чому потерпілі не прийшли – невідомо. Проте через це не змогли продовжити розгляд справи. Тому Микола Середюк знову поїде в СІЗО. Продовжити обвинуваченому Середюку Миколі Володимировичу 60-го року народження запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою до 17 грудня 2021 року. Наступне засідання призначили на 22 листопада. Суддя зазначив, що якщо весь час буде щось зриватися, то обвинуваченому будуть змушені змінити захисника, тобто призначити державного адвоката. До слова, Микола Середюк вже 2 роки сидить у СІЗО. Скільки ще часу там проведе, невідомо. Це залежить від того, як триватиме розгляд в апеляційному суді. Анастасія Ковальчук, Павло Стецюк, новини Рівного.